7.15 на СТВ час новин. Один український захисник поранений на фронті за добу російські окупанти. 5 разів били по наших позиціях. Із мінометів, заборонених мінськими домовленостями, гатили по Кримському та Золотому 4. Гаряче також біля Новотошківського, станиці Луганської та Авдіївки. Підрозділи об'єднаних сил давали адекватну відсіч. Тож, за даними розвідки, одного окупанта знищено і двох поранено. І вже сьогодні противник бив по Гнутовому з великокаліберних кулеметів. Кілометрові затори через сніг одразу в кількох областях України. Зокрема, на Черкащині на автошляху Золотоноша-Кременчук стоїть 120 машин. А ось на Полтавщині біля села Красногорівка затор розтягнувся на 3 кілометри. Складна ситуація і на дорогах Кіровоградщини. Рятувальники витягають автомобілі, а також організували місця обігріву. Понад 500 населених пунктів залишилися без світла через сильні вітри, снігопади та дощі. Найбільше на Полтавщині та Дніпропетровщині. Синоптики оголосили штормове попередження по всій території України. Термін дії воєнного стану має завершитись сьогодні о 14-й годині. Верховна Рада запровадила його місяць тому в 10 областях після відкритої агресії Росії у Керченській протоці та захоплення у полон українських моряків. Раніше президент Петро Порошенко заявляв, що для продовження воєнного стану потрібні об'єктивні причини та згода народних депутатів, а парламентарі вже пішли на канікули до 15 січня. Під час особливого режиму прикордонники не пустили до України понад 1500 росіян. Також перевірили бойову готовність військових підрозділів. Зокрема, проведено злагодження резерву та сформовано відділи територіальної оборони. Для самих українців військовий стан минув без паніки. Майно в людей ніхто не відбирав. Всі державні установи, банки та лікарні працювали у звичному режимі. У Чорному морі має бути більше кораблів НАТО, так вважає колишній міністр оборони Великої Британії Майкл Феллон. Він також зазначив, Північно-Атлантичному альянсу варто поновити там практику авіаційного патрулювання. І наголосив, НАТО варто посилити військово-морську співпрацю з Україною, яка хоч і не входить до блоку та межує з його територією. Шатдаун, тобто часткове призупинення роботи державних установ, триватиме у Сполучених Штатах, доки конгресмени не виділять гроші на будівництво стіни з Мексикою. Так категорично ставиться до цього президент країни Дональд Трамп. Американські сенатори досі не ухвалили бюджет на наступний рік. Демократи не хочуть виділяти гроші на спорудження загорожі. В очікуванні, що вони домовляться, Трамп відмовився від традиції святкувати з родиною Різдво у резиденції Мар-а-Лаго і провів його сам у Білому домі. Не знаю, коли запрацюють урядові установи. Можу лише повідомити, що вони не відкриються, доки ми не отримаємо стіну, огорожу, хай називають як хочуть. Все одно, це бар'єр проти наркотиків та людей, які нелегально просочуються до нашої країни. 4 години розмови і безрезультатно президенту Білорусі Олександрові Лукашенку не вдалося умовити Володимира Путіна знизити ціну на газ. Напередодні вони вели перемовини у Москві. Згоди не досягли і домовилися зустрітися ще раз до Нового року, тобто вже найближчими днями. Окрім газу, йшлося і про так званий податковий маневр Кремля, який до 2024 року позбавить Мінськ нинішнього привілею – отримувати нафту за внутрішніми цінами Росії, а продавати нафтопродукти за світовими. Переговори проходили без преси і про результати очільники країн також відмовились говорити. 276 хворих на кір тільки за останній тиждень. Рівненська область б'є рекорди. За грудень вірус кору підхопили майже 700 жителів Рівненщини, повідомили в обласному відділі інфекційних хвороб. Медики прогнозують, 2018 стане рекордсменом за рівнем захворюваності на кір за останні 30 років. І нагадують, щоб не стати черговою жертвою вірусу, варто лише зробити щеплення. Запевняють, вакцина є в поліклініках та амбулаторіях. Найбільше недужих на кір цього року зафіксували на Львівщині, Івано-Франківщині, Одещині, Закарпатті та Тернопільщині. 16 людей померли від ускладнень після перенесеного вірусу. Дві гігантські скульптури підготувала нечисельна християнська громада Індії до Різдва. Одна з них – величезна фігура Санта-Клауса на тлі ялину. Скульптура виготовлена з піску та пластикових пляшок. Автори кажуть, що хотіли не лише створити різдвяну атмосферу для ближніх, але й ще раз нагадати про проблему забруднення довкілля. Інша святкова скульптура схожа на вертеп.